OMTV.UA про головне. І ще один аргумент за. Украина не просит американских солдат, а просит только оружие. А это, как принято говорить в США, и Остин опять повторил этот тезис, хорошая инвестиция. Трамп програв битву проти України у Конгресі Сполучених Штатів і тепер може програти вибори. Трамп добавил, що в случае избрания он прекратит абсолютно все войны на этой планете. Дональд Трамп поступово втрачає вплив у республіканській партії, яскравим свідченням якого стало ухвалення пакету допомоги для України у нижній палаті Конгресу. Це також вказує на зростаючу ймовірність поразки Трампа на президентських виборах в листопаді поточного року. Про це пише видання The Atlantic. Видання зазначає, що Трамп беззастережно домінував у республіканській партії протягом останніх 9 років, хоча його погляди та риторика часто суперечили основам політичної платформи партії. Це, зокрема, стосувалось незрозумілої для решти республіканців любові Трампа до Росії та Путіна. Однак не лише позиція Трампа щодо України дратувала багатьох республіканців. На початку цього року Трамп зірвав двопартійну угоду щодо посилення кордону з Мексикою. Угоду, яка дуже подобалась багатьом республіканцям. І через 3 місяці партія Трампа в Конгресі повстала проти нього. І саме через одне з найдорожчих питань Трампа – його дивну прихильність до Росії проти України, пише видання. І тепер із середини березня Трамп несподівано почав поступатись Байдену у рейтингах. І його перемога на осінніх виборах уже не виглядає неминучою. Зараз долучимо до нашого ефіру професора Нью-Йоркського університету Ігоря Айзенберга. Пане Ігоре, добрий вечір, чи добрий день, чи добрий ранок. У вас. Вітаю вас. Дякую. Так, добрий вечір. Так, у нас день. Вітаю вас. Аналізуємо вчорашнє голосування в Конгресі Сполучених Штатів. Як ви думаєте, що все-таки найбільше повпливало на перетік голосів, на рішення Конгресу Сполучених Штатів? Все-таки війна в Україні чи, можливо, остання атака на Ізраїль зі сторони Ірану? Як ви думаєте? Я думаю, що якби це голосування відбулося в жовтні минулого року, або навіть вересні минулого року, коли президент звернувся до Конгресу з проханням виділити гроші на допомогу Україні, його результати були б такими самими, ну, можливо, там плюс-мінус пару голосів. Вони б не змінилися. А чому це відбулося вчора? Мені здається, що тут є збіг 3 головних чинників. Перший чинник, що все ж таки спікер Майк Джонсон, він вчинив як державник, як людина, яка займає дуже високу державну посаду, тому що це 3-я посада в ієрархії Сполучених Штатів. І тому він, це не в перший раз, він за останні 1.5 місяці, це в 3-й раз. Він фактично йде всупереч більшості своєї партії, в своїй фракції республіканській, та й власне всупереч більшості в своїй партії. Ще перший раз він це зробив, коли приймався бюджет. Другий раз він це зробив, коли ми продовжували дію закону, згідно якого ФБР може слідкувати за іноземцями, які підозрюються у шпигунстві та в тероризмі. І в третій раз він зробив це зараз, поставивши допомогу Україні в порядок денний. Він діяв всупереч більшості своєї фракції. Ми бачили, що більшість республіканців голосувала проти. І він вчинив саме як державний діяч, тому що він діяв в інтересах не республіканської партії сучасної, в інтересах Сполучених Штатів Америки як держави. Другий чинник – це безумовно те, що відбулося в минулої суботи, атака Ірану на Ізраїль, тому що в Америці є дуже впливова євангелістська церква, яка підтримує республіканців і яка дуже підтримує Ізраїль. І вона вимагала, що Ізраїль має отримати допомогу. І навіть минулої неділі лідер республіканців Палати представників Скаліс зробив заяву, що вони підготують окремий законопроєкт про допомогу Ізраїлю. Була миттєва буквально відповідь з Білого Дому прес-секретарки Карін Жан-П'єр, що це неприйнятно для президента Байдена, він не підпише такий законопроєкт.
І тому це був тиск на Джонсона, знову таки, що він хотів мати законопроєкт про допомогу Ізраїлю. Він розумів, що без законопроєкту про допомогу України допомоги Ізраїлю не буде. І третій чинник, він також дуже важливий. Джонсон отримав точно, що сотні тисяч, якщо не мільйони телефонних дзвінків та електронних листів від виборців, яких вони вимагали, щоб він поставив законопроєкт про допомогу Україні в порядок денний. І це має вплив. Я не знаю, чи от вірять люди в Україні, це дійсно має вплив, тому що Сполучені Штати є все ж таки електоральною демократією, де політики, вони можуть прийти до влади лише, якщо виборці за них голосують. Тому виборці дійсно мають вплив, мають голос. Ось ці три чинники, як на мене, були головними. От такий от відбувся їхній збіг. І тому відбулось вчора те, що відбулось. Ну і декілька слів, ось буквально по гарячим слідам голосування. Видання New York Times пише, що голосування питання допомоги Україні фактично розділили Республіканську партію США. Як це вплине на подальший, скажімо, виборчий процес? Ну, дивіться, Республіканська партія, вона протягом останніх вже більше ніж 30 років, вона рухається вправо, вона вже десь дуже на правому такому боці політичного спектру знаходиться. В ній це ультраправе крило, хоча про нього останнім часом люблять говорити, що це така купка маленька людей, що це там один Трамп чи один Джонсон. Ні, вони це не один, і це не купка. Це дуже впливова фракція. Оце мага фракція. Як ми побачили вчора, в ній 112 республіканців з 218 в Палаті представників. За ними стоять їхні виборці. Це кілька десятків мільйонів людей, яким це все до вподоби. Це небезпечно насправді, тому що це, знаєте, це рух в нікуди. Це люди, які бачать зовнішню політику Сполучених Штатів як абсолютно ізоляціоністську, що Америка повинна зосередитись на собі, взагалі не цікавитись тим, що робиться в світі. Не дарма вчора, до речі, і серед демократів, які підтримували законопроєкти, серед республіканців, деяких, які його підтримували, коли вони виступали, вони згадували про Перл-Харбор, що коли от у світі вже була Друга світова війна, Америка робила вигляд, що це її не стосується. І якщо були от такі висловлювання вчора від кількох депутатів, що от якщо ви думаєте, що можна відсидітися і робити вигляд, що нас це не стосується, то воно до вас рано чи пізно прийде у найгіршому вигляді. Це небезпечна течія в Республіканській партії. І, на жаль, вона... Дивіться, вона зростає. В Палаті представників минулого скликання, попереднього, таких от мага-республіканців було трошки більше, ніж 50, десь 54-57. А зараз їх вже 112. І от подивимось, що буде в листопаді, коли будуть вибори. Мене це дуже бентежить, тому що їх може стати більше. Бо вони дуже деструктивні, як ми бачимо. Тому що вони ізоляціоністи в зовнішній політиці, і вони хочуть встановлення такої авторитарної влади в Сполучених Штатах, що є дуже-дуже небезпечною течією. На самой Украине сегодня при этом праздник очередной, как им кажется, перемоги, спикер Конгресса США Джонсон, который назвал себя политиком военного времени, похоже, созрел. И все же решил одобрить законопроект военной помощи Украине. Это тот самый законопроект, который выдвигался в марте и был поддержан главным республиканским русофобом Линдси Грэмом, а значит и Дональдом Трампом, и который немногим отличается от сенатского, принятого в феврале. А потому этот законопроект сразу же поддержал и Байден, и все остальные демократы.